24 липня 2024 року до чергової частини відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 Головного управління Національної поліції в Одеській області надійшло телефонне повідомлення за фактом виявлення тіл двох безхатніх тварин з ознаками насильницької смерті. Виїздом на місце події встановлено, що дійсно перебували тіла двох тварин з ознаками насильницької смерті. Вказані тіла, а також інші речові докази, виявлені в ході огляду, було вилучено і по ним призначено відповідні експертизи. На теперішній час призначено судово-ветеринарну експертизу для встановлення причини смерті тварин. Окрім цього, орган досудового розслідування просить всіх громадян, яким відома будь-яка інформація стосовно подій кримінального правопорушення, а також особи, що вчинила вказане кримінальне правопорушення, звертатися до відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 ГУНП в Одеській області за адресою міста Одеса, вулиця Мечникова, 53. У разі, якщо громадяни виявляють бажання залишитись анонімними при наданні даної інформації, орган досудового розслідування вказану анонімність гарантує. На теперішній час проводиться ряд слідчих розшукових дій, спрямованих на встановлення особи, що вчинила кримінальне правопорушення, встановлення свідків та очевидців кримінального правопорушення та інших слідчих дій.